На часі вікна середи вітаю вас європейським тарифам, європейські зарплати. Марші з такою назвою сьогодні відбулися по всій Україні. Люди вимагали негайно знизити тарифи на комірне і підвищити їм зарплати. Активісти мітингували під міською адміністрацією в Одесі, перегородили автошляхи на Волині, але найбільший мітинг був в столиці. Тарифний марш зібрав кілька тисяч людей, які колонами рушили до Кабміну. Все бачив Артем Сорокін. 8 ранку. Під червоним корпусом університету Шевченка в парку шикуються поліціянти та збираються карети швидкої. Отримують настанови від командирів. Сьогодні пильнувати лад треба винятково обачно, адже серед натовпу мітингарів можуть бути провокатори. Ви просто йдете і допомагаєте їм, щоб вони не бігли на дорогу. Все зрозуміло. Тим часом величезний парк Шевченка вщерть залюднений учасниками маршу. До столиці з'їхалися люди з різних місцин України, аби вимагати в урядників: або знижуйте комунальні тарифи, або підвищуйте зарплату. Вам вистачає вашої зарплати, заплатіть за квартиру. А в сентябрі яка буде? Не вистачає? А зимою як ми будемо платити? А якщо не платять нам зарплату? Активісти кажуть, сьогодні на акцію зібралося багато міст і багато професій. На прапорах, що їх люди тримають, змія, яка оповиває чашу, рятувальник у вогнетривкому костюмі, тут і пожежники, і лікарі, і освітяни, і пенсіонери. З такими тарифами скрутно, кажуть, геть усім. Основна наша вимога – це для того, щоб уряд звернув увагу на всіх людей України, які не сьогодні, не завтра можуть опинитися за межею бідності. Кількатисячна хода рушає центром столиці. Акція «Європейським тарифам, європейські зарплати» стартує від червоного корпусу університету Шевченка. Тут дійсно зібралося дуже багато людей. Вони вже перекрили рух центральними вулицями міста. А зараз хода йде до Кабміну, там акція має продовжитися. Саме тоді, як почалася хода, кияни прямували бульваром Шевченка на роботу. Якщо не закривати рухання? Я на роботу опаздую, подруга на роботу опаздує. А ось столичні копи, на відміну від водіїв, натовп по-людськи розуміють. Я людей розумію на самом деле. Понимаю, почему они вышли на улицы Киева. Поддерживаю, но мы как бы в митингах участвовать не можем. Дорогою питаюся в учасників маршу, чи роблять вони самі бодай щось, аби платити менше. Наприклад, утеплюють будинки, створюють ОСББ чи оформлюють субсидії. Це подачка. А чому ми повинні жити на подачку? Так а чому субсидія це подачка? Ну а як вважати? Значить, ти не маєш, тобі вроді як дають. Користуйся. А що взамін буде від цього? Кажуть, безплатний сир в мишоловці, правильно? Хто що це у нас освітя? Комунальники! Комунальникам слава! Варто сказати, що ось ця колона, яка рушила від університету Шевченка, вона є не єдиною в сьогоднішній акції. Така сама колона, ще одна, йде від станції метро «Арсенальна» від парку Слави. І біля Кабінету міністрів вони усі мають зустрітися. Під Кабміном дві колони сходяться в одну. Раптом починається дощ, і тарифний марш перетворюється на марш різнокольорових парасольок. Активісти скандують, до них виходять урядники, аби ще раз наголосити. Ставайте учасниками державних програм, беріться до енергоощадності, утеплюйте будинки, отримуйте субсидії. Більше ніж 20% від зарплати ніхто платити не має. Навіть інструкції, як субсидії швидко отримати, роздрукували. Люди й чути нічого не хочуть. Совісті у вас немає ні грама, пенсії позаробляла, всю життя проробила своїми пучечками. Субсидії. А що мені субсидії? Що мені субсидії? Вам би розказала, як менше платити? Мені поставте счетчики на газ, на отоплення, на все, і я буду менше платити. Аж раптом активістів до себе запрошує прем'єр. Володимир Гройсман каже, гаразд, що прийшли. Спільне звернення від активістів приймає, як допомогти людям, обіцяє вигадати вже незабаром. Я бачив людей, які прийшли. Я розумію, коли там людей направляють за винагороди. А тут люди прийшли, тому що вони мають свої переконання, мають свої... І це дуже добре. Ми з вами є абсолютними однодумцями. І я маю переконання на те, що ми дуже швидко завершимо над цим питанням роботу. Наприкінці зустрічі перемовники таки знайшли спільну мову. Прем'єр пообіцяв створити робочу групу, яка перевірить вартість комірного, а особливу увагу приділить саме тарифам на газ. Артем Сорокін, Анастасія Сімонова, Євген Ткаченко. Програма «Вікна СТБ».